Підйом у ніг, статичні вправи, тренер красень. Ось такий ранок поляковий. Сергій Шеремета, фітнес-інструктор співачки, показав, як минають тренування із його зірковою підопічною. І ніяких поблажок зіркові клієнці чоловік не робить. Вони навіть у ладосі грають лише у глибокому присяді, який робить ноги і стегна пружними. Хоча і без жартів їхні тренування не минають. Ось вони граються в босоту із робітничого району. Серега, іди посидім з тобою. Отдохнем, давай, халяту снимай. Потолкуем за житуху, братуха. Давай, іди садись. А ось Оля яскраво розповідає про свій ідеальний сніданок у фастфуді. Поливаєш булочку варенням із капучинка. Це лучший завтрак на землі. Сміх Сергія, мабуть, свідчення того, що подібного сніданку Олі не бачити найближчим часом. Раніше співачка розповідала зірковому шляху. Відмовилась від молочного та борошняного. І добре схудла. Я взяла своєї Маші шорти, бо всі мої на мене вже великі. Щоправда, в коментарях під постами «Королеви ночі» почалася паніка. Шанувальники пишуть зірці, що вона і так ідеальна. І просять більше не худнути.